«Скарби Довбуша» – музична казка-п'єса, яку написали Богдан Мельничук і Світлана Львівська, музика Василя Сороки. Складність постановки, пояснює в Тернопільській українській гімназії імені Івана Франка, полягає в тому, що треба було вибрати не лише акторів, які гарно грають, а ще й співають. У казці п'єси йдеться про сучасних дітей, які мали добрі наміри, хотіли потрапити в минуле, аби знайти скарби Довбуша і допомогти сиротам з дитячих будинків. Взявши цей сюжет, діти, спочатку будучи у теперішній час, попадають у далеке минуле, вони знайомляться з Олексою Довбушем, з його братом, вони розуміють і підказують йому, наскільки важко зараз жити у теперішньому світі, і підказують, яка добра була у нього колись ціль, щоб він дійсно ті скарби допомагав, скарби зберігав і допомагав теперішнім дітям. Я думаю, що вона сподобається кожному, адже там ніби розповідається про те, що потрібно допомагати дітям, адже основна героїня цієї п'єси Олеся шукає скарби лише для того, щоб допомогти дітям-сиротам. Ця казка є особлива тим, що вона є незвичайною. В ній переплітається майбутнє, теперішнє і минуле. Створити музику для казки п'єси «Скарби Довбуша», каже Василь Сорока, було неважко, а навпаки приємно. Це така тема, яка хвилює, напевно, всіх давно, дуже давно, тому що постать Олекса Довбуша дуже надзвичайно цікава, надзвичайно увійна легендами, піснями. І мені було приємно писати на ці слова музику. А ще мене вразило те, що така, що в школі гімназисти відважились все-таки, як кажуть, довести до слухача цю казку. Ну і мені сьогодні буде приємно послухати, як вона звучить в їхньому виконанні. Діти – це майбутнє України, каже письменник Богдан Мельничук. Саме від них залежить, яким буде українське завтра. Тому залучення їх у мистецтво має неабияке значення для виховання. Ми стараємося, щоб діти були після вистави були кращими, добрішими, щирішими, більшими християнами раз. І другий момент, що сама участь дітей у творчості, вона їх десь очищає і духовно, і морально. І вони вчаться, вони не просто любити мистецтво, вони вчаться творити мистецтво.